І так, знаєте, дуже важко прокинутися, зробити якусь руханку, тому що для цього потрібна якась певна звичка. І як ми вже сьогодні говорили, що звичку потрібно ще починати з дитинства, тому що ми звикаємо, і в дорослому віці це вже буде простіше зробити. І саме про це ми сьогодні будемо розмовляти. Сьогодні ми навіть будемо не просто розмовляти, а й вчитися робити звички буденність у нашому житті. І в цьому допоможе Лариса Юзмухаметова, дитяча сімейна психотерапевтка. Доброго ранку. Добре утро. Ми так в один голос. Доброго ранку. У нас була репетиція перед цим. Дякуємо вам, що ви завітали. І от перше, з чим асоціюється ранок, це, звісно, з зарядкою, з якимось там прокиданням, можливо, з якимось корисним сніданком. Але от таких корисних звичок у нашому житті немає. Давайте поговоримо про дітей і як ненав'язливо навчити їх зробити так, щоб у них були ось ці корисні звички. Ну, давайте. Дітям, щоб зробити корисні звички, треба навчитися від батьків. Mm-hmm. Тобто батьки мають якось ці корисні звички прививати. Да? І тому, і коли вони є у батьків, якісь там ясність, послідовність в цих звичках, то тоді діти навчаються так само це робити. Коли ми розказуємо дітям, а самі не робимо, то, ну, на жаль, звички не прививаються. А давайте спочатку розберемося, що таке корисна звичка. Це ж не тільки руханка. Так, не тільки руханка, ну, корисною звичкою, що ми можемо назвати? Не знаю, ну, у мене корисна звичка, наприклад, тепла вода зранку. О, моя? Я вас підтримую. Це, мабуть, здоровий сніданок, правильно? Це, мабуть, здоровий сніданок. Це, мабуть, посмішка. Це корисна? Це корисна звичка, так. Так, почекайте. А ось, до речі, є люди, знаєте, взагалі такі апатичні, все в житті погано, вони не вміють посміхатися. А як їм відпрацювати цю звичку? Як зробити так, щоб вони усміхалися на весь світ? Угу. Ну, я думаю, напевно, потрібно пофантазувати про щось гарне. Про щось хороше, про щось таке фантастичне, що буде очікувати цю людину на протязі її дня. Тому що, правда, якщо зранку ми просинаємося з посмішкою, то тоді якось день складається трошки по-іншому, ніж коли ми просинаємося такі похмурі, сумні, невеселі, то якось і ранок задається такий самий, і день, ну, день, в принципі, задається такий самий. Ми знаємо, що для того, щось робити, потрібна мотивація. І для дітей мотивація – це солодощі, те, що є не сильно корисно. Як заставити їх щось робити, щоб не використовувати ось такі невеличкі маніпуляції, або якщо використовувати, то як часто? Угу, солодощі. Ну, можливо. Так, солодощі, але, можливо, це ще можуть бути якісь ігри з батьками. Діти люблять грати TikTok. З батьками. Так, інстаграми, якісь проводження, більш довготривалі проводження. Дітей завжди ж ми як ограничуємо в тому, щоб вони не сиділи багато в телефоні, не дивилися багато TikTok. Але якщо щось робиться, що попросили батьки якусь корисну звичку, дитина мотивується тим, що в неї там буде потім ось таке, довше вона посидить. Довше побачить. Ви знаєте, я чула про таку річ, що, наприклад, чому діти там не хочуть гарно вчитися або там щось добре робити, бо за це вони не отримують такої емоційності, як від того, що зроблять щось негативне. Тобто, коли їх сварять, то це більше емоцій. Чи так це, чи ні? І як зробити так, можливо, щоб не цукерками, бо мені здається, це вже не дуже працює, а чим на емоційному плані, чи якимось чином підбурювати їх, задорювати їх, прививати собі корисну звичку? Ну, так, ми, ну, якось так у нас вкладено, що ми спочатку помічаємо щось негативне в дитини або в іншої людини, а на хороше звертаємо увагу трошки пізніше, або зовсім не звертаємо увагу, або звертаємо трошки пізніше. І тоді, правда, дитина починає вчитися робити негативні якісь звички і негативні якісь поступки. Але коли ми звертаємо, коли ми дорослі, звертаємо увагу на те, що дитина зробила добре, навіть якщо вона зробила якийсь такий поступок, ну, не дуже окей, да? То коли ми звертаємо, ось ти тут був гарний, але ти тут щось зробив не так, то тоді дитина навчається робити гарні поступки. І якщо навіть вона зробила щось не дуже хороше, то все одно знаходить в цьому, ну,
якусь причину знаходиш, якось, ну, описати, да, ну, оправдати те, що вона зробила, не дуже окей. Коли ми звертаємо увагу насамперед на хорошість дитини, на хорошість цього поступку, а не на погане. Тобто реакція на хороше має бути більш емоційною, ніж реакція на погане. Так, але коли ми багато звертаємо увагу на негатив, то тоді дитина навчається робити негативні речі. Вона показує себе тільки з негативної боку, з негативної сторони. Угу. Ну так, да. Олеся, що контент я бачу зараз для нього? Ну просто у мене такого не було в дитинстві, щоб тільки негатив, негатив. Ось у мене було добре, добре, погане, погане. Тому як, вам повезло. Якось так. Та. Але якщо робить негатив, дуже часто можуть наказати. Ну, тобто, покарати за щось. Чи вартує це зробити, чи краще просто спілкуватися? Угу. Ну, мабуть, залежить від того поступку, проступку, якого дитина зробила. Ну, зазвичай, ну, звичайно, треба з дитиною спілкуватися. Коли ми в такому емоційному, здоровому, дорослому контакті з дитиною, тоді вона розуміє, що її розуміють, що вона, ну, не власність батьків, вона не власність дорослих, вона порозуміє, що вона особистість, що вона може зробити і погане, так само, як ми дорослі, і хороше, і вона в цьому підтримана, і вона в цьому може бути, ну, якось помічена, то тоді, звичайно, якось наказувати, якось вводити такі заборони жорсткі, ну, не приходиться. Коли ми маємо такий емоційний контакт з дитиною. Коли ми її бачимо, підтримуємо, говоримо. Можливо, навіть мало часу. Зараз ми всі в русі, всі якось багато роботи, да, всі ми десь біжимо. Але якщо в нас є хоча б 15 хвилин в день активного контакту з дитиною, один на один, очі в очі, і коли ми говоримо про щось своє, як мені було важко, а як сьогодні тобі було, а що в тебе було веселого, а що в тебе було поганого. Тоді дитина навчається дивитися трошки в себе, дивитися в глибину свою і розмовляти ось на такому емоційному контакті. І вже тоді її ось ці якісь звички, поступки погані, вони нівелюються, вони якось по-іншому роздивляються і дитиною, і дорослими. Але часто буває таке, що дитина боїться сказати щось батькам, що в них щось є, якісь проблеми, щось турбує і тому подібне. Як навчити дитину казати, що в мене є проблеми? Ну, дитина не... Дитина чому боїться? Тому що, скоріш за все, поведінка батьків, поведінка дорослих, вона може бути не дуже очікуваною. Вона, ну, дитина дуже часто не розуміє, що може отримати від батьків, яку поведінку, яку реакцію, або навпаки, уже знає заздалегідь, що батьки можуть наказати, або не підтримати, або стати на бік інших людей. Ну, у нас завжди як? Чому я довіряю, наприклад, іншим дорослим? Тому що батьки що роблять? Часто стають на бік ось тієї людини, іншої людини, чужої людини, вчителя, вихователя, наприклад, там, я не знаю, друга. І тут дитина перестає довіряти, на жаль, батькам, а довіряє чужим людям. А ось дивіться, ми кажемо про те, що діти беруть приклад з батьків, але у батьків немає корисних звичок. То як, наприклад, дорослим замотивувати себе, ну, розпочати елементарно з харчування, зарядки, потім прийти до того, щоб, наприклад, не палити? Чи якась мотивація, чи от якийсь покроковий план, з чого там, пропрацювання зсередини себе? Чи, можливо, ну, з чого розпочати, щоб сформувати свої корисні звички, а вже потім, щоб діти наслідували ваш приклад? Угу. Ну, таки банальна в мене відповідь якась – захотіти. Ага. Ну. Дивіться, часто якраз негативні звички в дитинстві бувають від того, що хочу казатися крутим. Наприклад, паління. Діти ж починають чому? Тому що це старші палять в фільмах, бандити, якраз саме негативний персонаж, крутий, він палить. Як пояснити дитині, що це не класно? Угу. Ну, давайте так. Є підлітковий вік, да, де там дитина набуває різного досвіду, да, і дуже нам батькам не хочеться. Але цей досвід він, дитина має пройти для того, щоб зрозуміти, що це не окей, що це погано. І якщо тут
Якраз в цьому віці є підтримка батьків. Ну, слухай, що да, це можливо може бути, але я цього не підтримую. Дуже важливо мати дитині ось цю, ну, деяку заборону і підтримку батьківську. Да, тому що там батьки дуже, ну, часто гніваються, сердяться, забороняють, дитина навпаки ще більше починає це робити. І коли вона відчуває, що батьки розповідають, що батьки її не одобрюють цей поступок, але говорять, ну, слухай, ну, да, ну, такий підлітковий вік, і ти, мабуть, ну, маєш це пройти, тоді ця звичка, вона не прививається. Дякуємо вам за те, що дали декілька порад. Тепер, можливо, хтось краще знає, як спілкуватися з своїми дітьми. Якщо ви не знаєте, можете перегляти ще раз інтерв'ю на нашому YouTube-каналі. Напишіть також коментарі, щоб ми дізналися. Можливо, вам ще щось цікаве, ми обов'язково порушимо це в прямому ефірі. Так, а ми нагадаємо, що сьогодні у нас була дитяча сімейна психотерапевтка Лариса Юзмухаметова. Друзі, ми дякуємо ще раз за перегляд цього відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати цікаву та корисну інформацію для вас. А ви просто прокидайтеся щоранку разом з нами з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». Ми чекаємо.